9 з 10 невакцинованих людей захворіють після контакту з хворим. Кір – одна з найбільш заразних хвороб у світі. Наразі на Буковині ускладнилася епідемічна ситуація з цього захворювання. Тож детальніше про симптоми та як вберегтися від кору вже готова розповісти моя колега. Отит, бронхіт, пневмонія, енцефаліт і навіть смерть. І це лише невеликий перелік ускладнень від кору, небезпечного та дуже заразного вірусного захворювання. Станом на початок липня на Буковині зареєстровано 9 підтверджених випадків кору. Про насторогу повідомляли раніше. Розуміємо, що складною епідситуація є в сусідній з нами Румунії, де зареєстровано наразі близько 4 тисяч осіб з захворюванням на кір. Тому забезпечували чутливий епіднагляд відразу після отримання цього повідомлення. Фіксувалися підозри захворювання, але за результатами лабораторних досліджень діагноз кір було спростовано, тому наразі 9 підтверджених. Розпізнати кір під час перших проявів хвороби досить складно, оскільки симптоми збігаються з іншими гострими респіраторними захворюваннями. Хвороба розпочинається гостро, з високої температури, згодом додається висип. Ну і ще важливим є те, що людина, яка хворіє на кір, вона стає заразною за кілька днів до перших проявів хвороби. Власне, тому дуже важливо вчасно виявляти кожен випадок, ретельно проводити епідеміологічне розслідування, з'ясовувати контактних осіб, спостерігати за ними, з тим, щоб швидко і ефективно попередити передачу вірусу від людини до людини. Єдиний дієвий порятунок від кору – вакцинація, розповідає Наталія Гопко. Лише у випадках великої кількості нещеплених хворих можуть заразитися і вакциновані люди. Втім, перебіг захворювання у них буде суттєво легший. Щеплюють віком дітей віком 1 рік і ревакцинація в 6 років. Тоді вважається, що дитина щеплена за календарем. В силу певних обставин дитина могла не отримати вчасно щеплення. Його можна зробити в будь-який час. Наразі є достатньо якісних прикваліфікованих ВОЗ вакцин, які зберігаються в прикваліфікованому ВОЗ холодильному обладнанні. Більшість чернівчан та гостей нашого міста вважають вакцинацію важливим методом захисту від хвороб. Я ставлюсь позитивно, і мої всі діти мають всі вакцини по своєму віку. Чому ви вважаєте, це важливо? Ну, це безпека перед усім для дітей, і менш переживаєш, куди їдеш в різні заклади, там навчальні, відпочинкові, і не переживаєш, що діти захворіють на хвороби. Нормально. А чому саме, як вважаєте, потрібно просто. Без вакцини людина може померти. Ну, все, що потрібно, потрібно робити. Вакцинація? Ні, я категорично проти. А чому саме? Не знаю, я в це не вірю. Нема у мене впевненості у вакцинації. Сама то, що в дітстві мама вакцинувала, все, більше нічого. Люба вакцинація – це є профілактика захворювання. І це обов'язково, тому що тільки загальним груповим імунітетом можна побороти хворобу. Якщо вакцинацію не проводити, відповідно, це поширює ризик захворювання більшої групи осіб. Вакцинація завжди має бути. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.